Лидер данной ОПГ, 33-летний житель города Родинского, организовал поставку медпрепаратов, содержащих псевдоэфедрин и эфедрин из Днепропетровской области железнодорожным транспортом. Также он организовал лабораторию в одном из городов, в гаражах, в которой происходила переработка этого медпрепарата, в результате которого получался амфетамин и метамфетамин. Остальные члены группы реализовывали данное зелье в педучилище, в училище в городе Родинское, в школах, ну и среди жителей. Останнім часом житель Родинського, він же лідер організованої злочинної групи, почав розповсюджувати своє зілля на території Добропільського району. Група була доволі масштабна та своєрідна, говорить Едуард Соловйов. Лідер мав по кілька місць проживання на зйомних квартирах, постійно ховаючись від правоохоронців. Чи може закінчитися такий бізнес, він добре знав, адже раніше вже був засуджений за незаконний обіг наркотиків. Втім, це його не зупиняло, щоправда, до певного часу. В настоящее время три члена организованной преступной группы по решению Ленинского суда арестованы. По данному делу было проведено 7 обысковых мероприятий, в ходе которых изъято около 20 грамм метамфетамина и амфетамина у членов группы, добытые преступным путем деньги. В настоящее время проводятся мероприятия по документированию лаборатории и по документированию легализации денежных средств, добытых в результате сбыта наркотиков. Роботи співробітникам відділу БОС додалося із введенням у дію нового закону про корупцію, який посилив відповідальність для державних службовців, давши чіткі визначення подарункам, незаконним нагородам. Зобов'язав декларувати свої прибутки та витрати. Документування ж фактів корупції чиновників покладено на відділ БОС, Службу безпеки та Генеральну прокуратуру. Граждан я также призываю как бы обращать на внимание там, где государственные служащие как-то неадекватно живут, где-то в какой-то степени видно, что у них не трудовые доходы, обращаться либо к нам, либо в службу безопасности для того, чтобы документировать данные факты. Крім цього, відбулося серйозне реформування органів боротьби з організованою злочинністю. 30% працівників скорочено. У Красноармійському відділу БОС із 16 чоловік залишилося 9 найкращих, наголошує Едуард Соловйов. Працювати планують у тому ж режимі і з тими показниками. Наразі велику увагу приділяють боротьбі із розкраданням на вугільних підприємствах.